досі не знайшли роботу? Тоді спробуйте себе в Білорусі. Там відкрили вакансії суто для українців, що й платять непогані гроші. Українців охоче кличуть на місця лікарів, фельдшерів, лісників, кухарів, зоотехніків та операторів машинного доїння. За роботу останніх платять небагато – до 150 доларів. Проте на фоні глобальної дешевизни в країні цих грошей на життя цілком вистачає. А от найбільшу зарплату пропонують лікарям-терапевтам – 350 доларів за місяць. Такі вакантні місця для українців відкрилися по всій Білорусі. Найбільше пропозицій у Мінській, Гомельській та Вітебській областях. Усім приїжджим дадуть житло, місце в гуртожитку чи навіть окрему квартиру. Шукати роботу можна самостійно у Загальнореспубліканському банку вакансій. 3 гривні в касу за одну платіжку поки що скасовано. В Ощадбанку вирішили не квапитися з комісією за сплату комунальних послуг. Зізнаються, їх зупинив галас, який підняли люди, і порада самого президента. Цими вихідними Петро Порошенко закликав керівництво Ощадбанку скасувати рішення про стягнення з українців комісії за оплату комуналки. Як і варто було очікувати, в Держбанку занервували і одразу ж підготували офіційний лист-відповідь. У ньому йшлося про те, що нібито їхні банківські послуги ніяк не винагороджуються, а мали б. І ті 3 гривні комісії за кожну платіжку – найменша ціна, з якою банк не працював би собі у збиток. Щоб поборотися за 3 гривні з кожного українця, Ощадбанк готується до широкої експертної дискусії. Натомість антимонопольний комітет нагадує про незаконність будь-яких банківських комісій за сплату комуналки, оскільки ці витрати вже закладені в тарифи у платіжках. Щоб отримати водійське посвідчення, навчатися в автошколі зовсім не обов'язково. Принаймні так вважають у сервісному центрі МВС. Видавати права по-новому там готуються вже з наступного року. В головному сервісному центрі запевняють, що теорію кандидат у водії може вивчити самостійно, а необхідні 40 годин керування можна просто пройти в інструктора з ліцензією. Після цього учень отримує допуск на головний іспит. Також у структурі вже розробляють нові білети з акцентом на знання про безпеку руху. Категоризацію також скасують. Тобто, якщо ви хочете керувати легковим авто, питання про вантажівки вам не ставитимуть.